сильна і слабка, сувора і ніжна, гарна та мудра жінка. Вона ніколи не буває такою сильною, як тоді, коли озброюється слабкістю. Я Олександра Козакова, я музикант, композитор, співачка і викладач з вокалу. Це основна моя діяльність. Все почалося з того, що моя бабуся у маленькому селі улітку відвела мене до церковного хору, де ми разом з бабусями, звичайно, православна церква, ми просто співали звичайну службу. Я на той момент зростала на Поліссі в Житомирській області, це Новоград-Волинський, місто, де народилася Леся Українка. Тобто все, що пов'язано з мавкою, з цією атмосферою, ліс, природа і народна творчість – це те, що я вібрала в себе з маличку. Чомусь мені потрібно було співати, і чомусь у мене була потреба творити, да, або там придумувати, створювати свої пісні. А це така була собі, мабуть, виклик, щось, що постійно мене вело за собою. І тому музика – це те, що я знала, мабуть, з рочків шести, що це точно моє. Кожен талант потребує можливості його постійно реалізувати, його розвивати потрібно, і його постійно треба доставати із себе і поміщати в якісь умови певні, тоді він отримає розвиток. Звичайно, творчість емоційніше виходить тоді, коли приходить натхнення. Що таке натхнення? Ну, це, мабуть, у кожного по-різному, але є щось спільне, коли люди, які стикаються з цим, описують, що це таке відчуття, коли ти не можеш не зробити це, ти не можеш зараз не зафіксувати те, що ти відчуваєш. Це такий збіг обставин, який в даний момент дає тобі відповідь на якесь питання, яке тебе хвилювало, і тобі треба тут і зараз зафіксувати це. І приходить абсолютно по-різному. Інколи треба просто сидіти довго, медитувати, там, не знаю, думати, а інколи спонтанно. Серед тих, хто бачить, саму немає, на долонях світу хтось мене тримає. Дай тепла нам, нас хтось любити має. У мене нема такого поняття якоїсь кінцевої точки, як успіх. Я просто дію. Я весь час щось проєктую, щось роблю, що є в моїй природі, так, в якійсь професійній природі, і що є у моїх можливостях. Важлива дуже команда людей, які в тебе вірять, але людей, які в тебе не вірять, на жаль, частіше буває більше, ніж тих, які вірять. І у цьому велика складність – залишатися собою вірним тому, що ти робиш, не дивлячись на оці всі труднощі. І потреба весь час доказувати комусь щось, що ти можеш більше, ніж є, більше, ніж вам би хотілося, більше, ніж здається. Важко. Я дуже-дуже вдячна моїй мамі за те, що вона дозволила мені бути собою. Дозволила мені не змінити професію на якусь більш прагматичну, а все-таки йти за покликанням. Тому, звичайно, дуже вдячна своїй мамі, і в мене є моя маленька дочка Катя. Це моя сім'я, це мої основні люди, заради яких я живу. Материнство, воно дуже-дуже захоплює, звичайно, і дає новий потенціал, розкриває і для творчості, і для світобачення взагалі. Я просто із тих, хто хоче приймати себе такою, як є, і сподіваюся на те, що і, в принципі, цьому є докази, що коли ти приймаєш себе такою, як є, ти тоді і зустрінеш людину достойну себе, з якою тобі буде комфортно, тому що тобі нема що ховати, тобі нема про що брехати, нема за чим, що ховати за цією маскою якоїсь
лже-краси. Оскільки я, мабуть, все-таки не дуже стандартна жінка сама по собі, по своїй філософії, я і зустрічала чоловіків таких, які намагаються сприймати жінку як на рівних. Якщо мені доводилося зустрічатися з чоловіком, який так не вважав, відносини не складуються ніяк. Якщо жінці подобається бути вдома, мити посуд, бути ось так у своєму маленькому цьому світі, побутовому, то ок, чому ні? Якщо жінка буде себе обмежувати в своїх бажаннях, в своїх можливостях, якщо у неї дійсно є інтелектуальний потенціал, якщо в неї є потенціал, там, не знаю, в будь-якій іншій сфері, крім побуту, чому вона не має права цього реалізувати? Тобто це... Якщо у тебе є бажання щось змінювати у світі, значить світ цього чекає. Жінка не повинна бути сильною, це точно. Не можна. Це завжди прийдеться за це платити високою ціною. Доводиться бути сильною, але я сподіваюся на те, що це період. Іноді потрібно бути самодостатньою. Самодостатність і сила, ну для мене це, мабуть, різні все-таки поняття. Тому я боюся бути сильною. Наші жінки насправді не вміють довіряти. Вони бояться. Вони бояться болю, бояться бути незрозумілими і бояться залишитися без підтримки. А треба перестати боятися і більше довіряти. Довіряти світу і собі, своїй жіночності. І дозволяти усім любити себе. Світ, що навколо.